20 років Вікторія Федотова допомагає жінкам у скруті. Вона створює соціальні будинки, де тимчасово можуть пожити матері з дітьми. Благодійну діяльність розпочала у рідному Донецьку. З приходом війни довелося перебратись у Дніпро. З 2014-го в нашій області Вікторія відкрила кілька соціальних будинків. Один із них – рукавичка на Орлівщині. Щороку в цьому хостелі зупиняється до 70 жінок. Наразі тут мешкає 5 родин. Люди, які приїхали з війни, є люди, яких, яким жінки, яким немає де жити, в яких згоріла хата. Самий молодший в нас 16 було цього року, а самі старші жінці 53. Прихисток у рукавичці знаходять і жінки з інвалідністю. Крім мама, там чого не маку. Я сама на роботі у папі шиваю. Взагалі я з Донецька, жила з мужем в місті Кам'янському. По сімейним обстоятельствам сюди попала. Ну, планую взагалі к мужу вернутися. Зараз там в Кривому Рогу купив домик і планируємо туди. Да, у нас не було жилья, і зараз нам розстрочку дали. Юлія Заболотна живе в рукавичці 4 місяці. Жінка має 3 доньок, найстарший 8 рочків. Тут моя сестра спить, тут мама з старшою сестрою, а тут я. Тобі подобається там на горі? Да. Марійка захоплюється малюванням і танцями. Після переїзду в новий будинок мріє вступити в гімнастичний гурток. Плани у дівчинки далекоглядні. Майбутню професію хоче пов'язати з акробатикою. Розпорядок дня у Марійки вже зараз насичений. Коли хочу, мультики смотрю. Коли не хочу, я гуляю з друзями. Бувають во дворі з друзями, бувають вон там магазинчики. Ми там граємо в магазині, там Діана може мене сладостями угощати. Дозвілля в соціальному будинку розписане і у дорослих. Волонтерки допомагають жінкам оформити документи і пільги, влаштуватися на роботу, опанувати господарські хитрощі. Ми їх навчаємо елементарним бытовым навичкам, готувати їжу, догляду за дітьми, навчаємо їх трошки шити, трошки прибирати, трошки щось в городі робити, ну щось потрошку. Мріємо зараз про відкриття маленької домашньої пікарні. Тимофєна з дітками займається, учить діток, і дошкільних, і мою Машу учила. Вона мене плохо читала, во второй клас пішли, але ми плохо читали, ну, виходилось так, що ми в перший клас дуже рідко ходили, от вона її підтягнула до 1 сентября. Привітати малечу з містичним Геловіном взялися незвичайні гості. Зараз вас хто захищає? Бог. Бог захищає. Ну, чуть-чуть іноді поліція, так? Да? Із правоохоронцями діти запалили гарбузові ліхтарики та всілися слухати казку. Давним-давним-давно жив на світі мужчина, якого звали Джек. У магічний вечір навіть стражі порядку змінили полярність. Спробували навчити малечу поганому. Ми зараз теж чуть-чуть притворимося плохими. А ну хто може зробити із себе такого плохого существо? Діти всі приходять до взрослим в цей хеллоуінський вечір і говорять, сладості или гадості? А ну давайте попробуємо. Сладості. Також, звісно, приїхав представник бізнесу, яка провела з дітками цікавий майстер-клас. Творим чудо далі? Появляється наш клас. Допоможи сестрі. Допоможи. Кондитеркою діти зліпили їстівні гарбузи та прикрасили святковий торт. Наостанок лишили чаювання. Юлія Бублик, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.